Учні 9 класу спецшколи номер 16 міста Мукачева отримали так звану пластикову ID-картку. З портового зразка почнуть отримувати громадяни, що досягли 14 років. Також його видаватимуть замість процедур вклеювання фотографій при зміні прізвища та замість втраченого або зіпсованого документа. ID-карточка – це на даний час це одна з найбільш захищених технологій у сфері від підробки документів у світі. ID-карточка – це буде єдиний документ, яким в майбутньому держава планує надавати послуги по паспорту. По цьому паспорту. Перший паспорт, який отримують у віці 14 років, дійсний – 4 роки. У 18 громадянин отримає документ на 10 років. Я б хотів вас привітати з отриманням першого паспорта громадянина України. Я обіцяю бути гідним громадянином своєї країни. Для мене бути громадянкою України – це примножувати та зберігати традиції цього народу. Я дуже пишаюся тим, що я є громадянам цієї країни. Бути громадянином України – це означає не виїжджати за кордон у пошуках щастя для себе, для реалізації своїх можливостей, а робити це в Україні і будувати сильну державу. Учні школи номер 16 пишаються тим, що вже отримали дорослі документи. Паспорти у вигляді ID-картки згодом вручать і іншим дев'ятикласникам Мукачева.